Сьогодні Україна відзначає День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Святкування пройшли у всіх районах Харківської області. Наймасштабніше відбулось на меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва», що у Дергачівському районі. Як проходив захід, бачила Анна Почапська. Не дивлячись на дощ, найбільш масовий захід в області відбувся на меморіальному комплексі «Висота маршала Конєва», організованого Харківською обласною державною адміністрацією. Покласти квіти до меморіалу та віддати шану тим, хто боронив Україну від німецьких окупантів у Другій світовій війні, за інформацією правоохоронних органів, на час підготовки матеріалу приїхали понад 25 тисяч людей. Як завжди, 9 і 8 травня нас об'єднує. І сьогодні ми всі разом – ветерани і діти війни Другої світової. Ветерани, воїни ООС і АТО, учасники різних бойових дій, а також усі харків'яни об'єднуються, що пам'ять нас об'єднує. Об'єднує один з одним, об'єднує покоління із поколінням, об'єднує Україну з усім світом. Ми можемо вірити у різних богів, ми можемо спілкуватися різними мовами, ми можемо мріяти про різне, але об'єднати нас повинна мрія про будівництво нашого спільного майбутнього. Тому єднаємося для того, щоб розвиватися і жити в мирі. До Дня пам'яті та примирення та Дня перемоги виділені кошти на грошову допомогу кожному ветерану Другої світової війни. Між тим, увага до військових є не лише до пам'ятних дат, зауважила Юлія Світлична. Медичну допомогу та санаторне лікування має кожен ветеран протягом року. Всі покоління сьогодні об'єднуються для того, щоб сказати всім величезне дякуємо за те, що ми маємо сьогодні змогу жити і розвивати нашу країну. Здоров'я, щастя, благополуччя, звичайно, натхнення і сил для того, щоб йти далі, для того, щоб жити далі і для того, щоб розвивати нашу сильну і славу державу. Ігору Малицькому було 16 років, коли почалася війна. За опір окупаційному режиму знаходився в 4 німецьких концтаборах. В останньому таборі в складі групи полонених брав участь у повстанні 5 травня 45-го року. Добрався до своїх військ і продовжив воювати до перемоги. 45-й я зустрів у полосатій формі. Ви бачили це, так? Сів на танк на наш, у полосатій формі. За таким от автоматом поїхав добивати далі. Но оце 9 травня, яку ніколи не забуду. Тоді весь світ радувався, бо цвіли яблуні, цвіли груші, цвіли цвіта, і тепло було таке. Володимиру Івановичу було 9 років, коли почалася війна. Він залишився сиротою. З маличку він пішов працювати на завод. Ми працювали, закатив рукава, весь колеги прийшли, і ми пацани. З кожним роком все менше учасників Другої світової війни можна побачити на урочистостях. Проте є військові, які сьогодні захищають цілісність України. Як і тоді вони, сьогодні ми, тисячі хлопців і дівчат, стали на захист рідної землі. Як і тоді вони, сьогодні ми, зі зброєю в руках, ризикуючи власним життям, захищаємо свободу і незалежність України. Як і тоді, сьогодні увесь цивілізований світ став на захист України. Перемога буде за нами, бо за нами правда і воля святая. Всіх ветеранів різних бойових дій, дітей війни та гостей пригостили традиційною польовою кашею. Люди мали змогу поспілкуватися між собою та з головою області Юлією Світличною. І дякувати всім, хто боронив і продовжує боронити наш мир і спокій на території області. І, звичайно, величезна шана всім тим, хто увійшов у віка. Нагадаємо, що сучасний меморіальний комплекс в 43-му році був спостережним пунктом генерал-полковника Івана Конєва. Звідси здійснювали оперативне керівництво військами в ході операції за звільнення Харкова. Анна Почапська, Євген Сєріков. Вечірні новини.